Вітаю сердечно. Зараз хочу вам показати міні-презентацію з нового курсу Intensive Volume. Intensive Volume має в собі три пакети: стандарт, преміум і VIP. Ружнюся тим, що пакет стандарт не має вспарті пошкільньова і не має справдзання задань домових, а пакети розширений преміум і VIP, вони мають все в собі справдзання і вспарті пошкільньова, ораз ружні додаткові бонуси, о которых я зараз коротко повім. Те, як ви, наприклад, оплатите курс Intensive Volume, отримайте на mail весь лінк з вестем до вашого кабінету, де будуть всі лекції, які будуть доступні для вас. То є кабінет для Intensive Volume пакета стандарт. Далі. Тут, як видать, є 7 лекцій. Перша лекція, то є засади процес клеєм. Входимо туди середечка. І тут є лекція теоретична. Так то виглядає. Трошки вам покажу, як то вгулі виглядає нагляді. Я вам оповідаю всі щегули, які зв'язані з клеєм. Все, що треба відіти на темат тривалого тримання ся женс. На то треба зрусити увагу. І що треба зробити, щоб ваші женси трималися як найдужі. Наступне, то є відео, як занужити кемпку в клею. Тобто відео, щоб показати, яка ілость клею повинна бути на кемпці, щоб ваша аплікація трималася як найдужі. Наступна є лекція, як приготувати женці до аплікації. Тобто все є пов'язане разом з клеєм. Тобто буде вам тут оповідати і показувати, що треба зробити, як правильно умити, чим умити, в який спосіб виконати той крок, щоб ваша аплікація, тобто направда дуже моцна і важна річ, яка дозволяє вашим женцям все чимось як найдужі. Відео, сам такі макровідео, де я оповідам, як мить і чим отушити, і в який спосіб. Наступне. Наступна лекція, як робити кемпки. Тут є як теорія, так буде і практика. На початку то є теорія. Теоретично оповідаю все відносно кемпек, які можуть бути кемпки, яка широкість і так далі, і так далі. Нужка, то є всі речі, які ви мусите відати о кемпках. Друге відео, як добирати пінцети. В цьому відео я вам оповідаю, на що звернути увагу при виборі пінцети, як справдити свої пінцети, чи вони сам добрі, чи вони діяють. Бо часами ми маємо пінцети і не віємо попросту, чому наша пінцета нічима не біже наші кемпки, і кемпки всі розваляємо. В цей спосіб ви можете собі посправити всі свої пінцети, які маєте в домку, ораз при купуванні пінцети будете відіти, на це звернути увагу. Наступне відео є о тим, то є два відео о пінцетах, наступне відео, як добрати джинси. Тут ми теж будемо з вами оповідати о тим, на це звернути увагу при виборі женс, щоб ваша праця була максимально улатвлена, бо дуже є часами бунт в тому, що ми вибираємо неправильні женси. І наступне макровідео, крок по кроку, як робити наші кемпки, які ми поповнюємо бленди, як не поповнити бленди, що робити правильно, як чимати пінцети. Тобто все я вам тут оповідам крок по кроку, щоб вам було як найлатвій. І якнайшибче ви б ще навчили робити кемпки, і вінці нігде не навіщте жодних трудностей з ним. Тільки хочу припомнити, що я показую методи прикладами. І наступне, як виглядає, як вкладати кемпку до клею ще раз. Далі наступна третя лекція, і четверта навіть лекція, як працювати з концяками. Тут ми маємо теж макровідео, які щоголово показують крок по кроку, як ми працюємо з контиками, і як ми мусимо підклеяти тачмом, щоб нам було як вигодні працювати з тими контиками, як приклеїти, докладні показую і так далі. Зараз покажу, як виглядає це відео. Ораз маємо відео, як підклеїти платки під оком, то є теж дуже важлива ізоляція дольних женц. Правильно, то, що у нас, направда, займує дуже часу. Далі ми маємо ще відпорадник, як працювати з концяками.
Тут можна себе стягнути, бо була завжди під раньком, і можна було собі пізні відбирати і бачити ринчик, теж запам'ятати собі. Так виглядає відео, де я повідомляю і показую, бачите, тобто макро-відео, так, щоголово, всі крок по кроку, так, як я працюю з контиками, так, як я роблю вовнечний, зовнечний контик і так далі. Цілковіті. Як треба прибідлово підклеїти, то теж дуже важливий тема, ніж то є, насправді, дівчина, 80% сукцесу, ніж, якщо ти прибідлово підклеїш і ваші жінки будуть ідеально відочні, вам буде просто уватвій тим все займуватися, так, уватвій виклеїти кунтички, то я вам показую наглядно, як я приклею, в який спосіб, все вам докладно оповідам. Так. І зовнішній кончик так само. Місце трошки тут думка ладує нам. Ораз як працювати з лівим оком. Тобто мислі, що з кончиками відомо. Наступна лекція у нас буде. Праця з жіндовостями. Щиро мовляць, найбільше питань в гулі у жіндовостях. Як з ним працювати, що то є і так далі. Тут так само найперше є теорія, то є теоретичний блок, де я вам оповідаю, показую, що робити, і як то виглядає, бо ніхто дівчини навіть на школенні не отримали жодної відомості о тим, що то є, і в який спосіб до того підходити. І далі я мам кілька відеолекцій так само, що і попередні всі лекції сам відео, макровідео, то є показую вам і тумачу наглядно, як працювати і приклеїти жіндовості, як їх бачити в процесі роботи. Це ж не хочемо все ладувати. Тобто все буде дуже ладно вам бачити. Так? Далі є дуже важливе відео «Пшесті з угості в дугость», то з чого у нас робимо такі сходки, і далі я вам показую, як це наглядно зробити в тракті роботи. Що ми ще маємо з такого важливого з лекції? Жіндовость. І далі у нас є блок технічний, який є всі, наприклад, трудності, які я узбирала у дівчин, адсеперування жінськими цитами, шукання жінської рунковості, отступ від повіки, максимальна причепність, динування жінських заповнення. Тобто всі такі темати я вам показую тут максимально приближеним віді. Ораз мається собі теж гайд-порадник такий. Для того, щоб вам було то все більше ладно запам'ятати. То есть, видите, девчина, то есть...